У Харкові на стадіоні «Металіст» проходить матч 1/16 Ліги Європи «Шахтар-Бенфіка». За попередньою інформацією, на трибунах за грою спостерігають майже 25 тисяч болівальників. Правопорядок забезпечують понад 1500 поліцейських. Напередодні зустрічі тренер «Шахтаря» Луїш Каштро поділився очікуваннями від матчу. Duas equipas que comandam os seus campeonatos nos respectivos países. Зустрінуться дві дуже схожі команди. Насправді, коли такі команди зустрічаються, які лідирують у своїх чемпіонатах, Шахтар в Україні, а Бенфіка на першому місці в Португалії, то ні в якому разі не можна зараз назвати фаворита. Ви знаєте, що як з однієї, так і з іншої команд багато хлопців виступають в національних збірних. Ще недавно вони зустрічалися в матчі Україна-Португалія. Ми знаємо, що це дуже кваліфіковані гравці з обох команд, які гідні показати футбол найвищого рівня. Як ми, так і Бенфіка. Обожнюють показувати красивий атакуючий футбол, але не дивлячись на це, команди залишатимуться збалансовані в обороні. Проте вільний простір, щоб проводити контратаки, будуть у обох команд.